Всім привіт! Сьогодні у нас огляд річного набору обігових монет 2020 року. Цей набір присвячено історичній будівлі, архітектурній перлині Києва, Центральному офісу Національного банку України. Будівля була зведена за проєктами архітекторів Олександра Коболєва та Олександра Вербицького у 1902-1905 роках. До набору входять розмінні монети України номіналом 10 та 50 копійок. Обігові монети номіналами 1, 2, 5 та 10 гривень та пам'ятна медаль Національний банк України 115 років будівлі. Монети номіналом 10 і 50 копійок виготовлені з низьковуглецевої сталі з латунним покривом. Монети номіналом 1 і 2 гривні з низьковуглецевої сталі з нікелевим покривом. Монети 5 та 10 гривень зі сплаву на основі цинку з нікелевим покривом. Пам'ятна медаль виготовлена з нейзельберу. Всі монети виготовлені з підвищеною якістю карбування. На аверсі пам'ятної медалі у грі розміщено логотип НБУ, під яким напис «Національний банк України». Нижче стилізоване зображення фрагменту приміщення операційної зали Національного банку України. Напис 2020 по центру та логотип монетного двору НБУ унизу. На реверсі пам'ятної медалі зображено фрагмент кольорового вітражу, який розміщено в головній будівлі Національного банку України. Та напис по колу 115 років будівлі Національного банку України. Випустили ці набори наприкінці 2020 року, 29 грудня. Тираж склав 30 тисяч штук. Це найбільший тираж для таких наборів. Наприклад, у 2021 році та 2019 тираж складав 20 тисяч штук, а у 2018 та раніше по 10 тисяч. Найстаріші набори взагалі по 5 тисяч примірників. Тож вартість цього набору не дуже зростає. Сьогодні такий можна придбати за 500-600 гривень. Для порівняння, набір 2018 року коштує біля 3000 гривень. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.